Новини на Суспільному. Волиню, студії Павло Мельничук. Доброго ранку. «Залиш хутро тваринам» – такий захід учора організували на театральному майдані Луцька представники громадської організації «Волинське об'єднання зоозахисту». Таким чином долучилися до всеукраїнської акції за заборону хутряного виробництва в Україні. 15 учасників у Луцьку стояли із плакатами «Знімай хутро назавжди», «Хутро – криваве жлобство», «Лос-Анджелес без хутра», а також з іншими написами. Учасниця заходу Лучанка Надія Красовська розповіла, що мета акції – допомогти заборонити хутряні ферми в Україні. Каже, спосіб вирощування тварин на фермах жорстокий, а діяльність господарств забруднює довкілля. Прислали, щоб ми вибирали свого 22-го. Електричне виробництво, банальні отвори, ігро. І там ще часом не собак. Підемо поки. А слово є ще одне. Перше, про що говориться, це тварини дикі. Тобто вони утримуються вже для їхнього як існування, ну для тварин дикого, да, походження, вони утримуються вже не в тих умовах природних, яких вони звикли жити. Саме процес вбиття тварин для того, щоб зняти те хутро. Ну, я думаю, що воно все-таки не варто того, щоб так нам знущатися над тваринами заради того, щоб вдягти ту якусь шубу за декілька десятків тисяч доларів. Ну, мені здається, це дійсно не варто того. Їх дуже варварськими способами вбивають електротоком і газовими камерами. І ми, як зоозахисники, звичайно, проти катувань тварин. Люди, якщо почнуть хоча б трішки усвідомлювати, що від нас дуже багато залежить. Тобто те, від чого можна відмовитися, від тих самих шуб, і зберегти якусь частину території чистою. Багато звіряток штучно вирощують. А у вас натуральна ж? Так, натуральна шуба. І ви до цього ставитесь нормально, так? Ну, просто їх дуже багато продається. А якби їх не продавались? Не купляли б. Не купляли би. Як вас звати, можете сказати? Ні. Я і не підтримую такі заходи, ну такі от акції, от, але з другої сторони, може комусь це й треба піднімати, не знаю. Якщо ця тема піднімається з-за того, що у нас на Волині вирішили построїти цей комплекс, який буде іменно для розведення норок, то для екології, звісно, нам він тут не потрібен. Богдан Павлючок, 13-річний школяр із села Любитів Ковельського району, виготовляє із пластиліну міні-копії автомобілів і зібрав колекцію. У його сестри Анастасії теж є захоплення, яке саме, дивіться у нашому сюжеті. Пластилін, сірник, зубочистка і канцелярський ніж – це приладдя, за допомогою якого 13-річний Богдан Павлючок творить пластиліновий транспорт. Хлопчик розповідає, захопився ліпленням у 5 років, тоді на день народження йому вперше подарували пластилін. Сьогодні у його колекції 3,5 сотні мінікопій тракторів, вантажівок, автобусів та інших видів транспорту. Я намагаюся, щоб все було, ну, як справжній трактор, там, мотор, щоб був одинаковий, щоб все відповідало справжньому тракторі. Робити протектор, там, диски, щоб, ну, все було однаково, як зменшена копія справжнього трактора. Я вже не перший рік ліплю, то для мене це не сильно важко. Кожна пластилінова фігурка – це детальна копія оригінального авто, розповідає Богдан. Зразки він бере в інтернеті, тоді ліпить в 100 разів зменшену техніку. Кожну фігуру покриває лаком для нігтів. Захоплення ліпленням від навчання і хатніх справ не відволікає, каже хлопець. Ввечері сідаю, беру пластилін в руки і починаю ліпити там, ну, 2 години в день ввечері.
такої, то деколи видихну, то деколи знову роблю. Талант Богдана вчителі відкрили випадково, розповіла директорка Любитівської школи Віта Чуль. Вчитель творчий, ви бачили його поробки з дітьми. Він їм запропонував показати те, що вони можуть зробити самі, що вони роблять не без нього, щось інакше. І відповідно тоді Богдан приніс частину своїх поробок до школи. Ну, так як він їх виставив в класі, я прийшла на урок і я побачила його ті поробки. Сказав, що це не всі, він мені приніс всю свою виставку. Ну, їх було дуже багато на той момент, наразі їх ще більше стало, того, що вже майже рік часу минув з того часу, відтоді, як я їх побачила. Ну, і він дещо вдосконалився навіть в своїх вміннях, якщо взяти. Ну, дитина, він є здібна. Творча, ми бачимо по роботах, він є досить відповідальний такий. Педагог каже, творчістю займається і сестра Богдана Анастасія. Вона малює казкових героїв, аніме, розробляє дизайн одягу. Розпочиналося це все з казкових героїв, якихось мультяшних, потім вже мені подобається більше людей малювати. Саме їх статуру, тобто одяг, таке все. І так вже почала малювати. Я свої розмальовки так малюю, не замальовуючи, просто малюю для своїх менших братів, сестер, які розмальовують потім. Нині Богдан працює над новим проєктом. У деталях він відтворює школу, який навчається. Я роблю нашу школу. О. Ну, по пам'яті, звісно. Деколи я беру спутник. Ну і так все роздивлююсь, де що має стояти. Ну і так його роблю. Нагадуємо, що стежити за актуальними новинами Волині ви можете на сторінці UA Волині у Facebook, а далі продовження нашого ранкового ефіру.